Колотину розмовляють літні молодиці. Наше місто по-справжньому таки зветься Лінці. Так і в пісні співалося, говорилось в касті. Поїхали тато й мама на ярмарок в Лінці, та купили малим діткам дорогі гостинці, сорочечку, василечку, намисто яренці. Чого тільки не було на ярмарку тому. Ложки, горшки, мотовила, іграшки, малому веретена, рогачі, полумиски, вішки, рублі, граблі, макогони, цибри та триніжки. А шкарпеток не було. Та люд не журився, замотай ноги вонучі, гуляй, веселися. Ішла мати із Медівки через тягун в Лінці, щоб купити молодусі до коси гребінці. Проте й пісню на весіллі дружечки співали, коли їхні подруженці косу розплітали. Вже зробили столяри стільця, вже купили в Лінцях гребінця, вже пошили кравці кожуха, нехай сяде молодуха. Запитав уже дорослий онук баби Моті. Де знайшов тебе мій дід? Мабуть, на курорті. Ти ж із Лисої гори, він родом з Даньківки, то як міг тебе зустріти, щоб зійтись навіки? Усміхнулась баба Мотя із корки в зіницях. Познайомились ми з дідом на ярмарку в Лінцях. Ви як хочете, кажіть, а у моєму серці жива й досі стара назва мого міста – Лінці.